Нова форма музикування. У Львівській опері планують дзеркальну залу перетворити на музичний салон. Це місце хочуть озвучити голосом Соломії Крушельницької. Тут планують проводити регулярні екскурсії, а на вихідних ще й поєднувати оглядини з камерними концертами. Додамо, зала призначена для відпочинку під час антракту. У 1990 році отримала назву дзеркальної через велику кількість фронтальних дзеркал. Відтак, перший концерт відбудеться вже 8 травня. На ньому лунатимуть мелодії Брамса та Шумана. До слова, такі творчі місця посеред театру вже давно облаштовують у європейських містах. Це місце для звучання камерної музики. У Львові немає камерних залів. Це от зараз єдиний зал, вже коли вже стоїть інструмент, це ж тепер можливо тут виконувати і фортепіанну музику, і дуети, і тріо, і камерну вокальну музику. Так що тут є багато можливостей, і акустично цей зал дуже надається.